Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. У селі Гермаківка Борщівського району в автомобільній аварії загинув 27-річний пасажир автомобіля «Хюндай». Про це сьогодні повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Ярослав Скалецький. За його словами, вчора близько 9-ї вечора 27-річний водій «Хюндая» врізався в дерево. Троє людей травмувалися в автомобільній аварії в селі Бриків Шумського району. Про це сьогодні повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Ярослав Скалецький. За його словами, це сталося вчора близько 8-ї години вечора. 24-річний водій, житель села Сура Шумського району, врізався в КАМАЗ. Внаслідок аварії травмувались водій та двоє дітей – 5 та 4 років. Вони госпіталізовані у Шумську районну лікарню. В 5-річної дитини відкритий перелом стегна, у 4-річної – струс мозку, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. У Теребовлі завершили будівництво 3 казарм для військовослужбовців. На їхнє зведення та облаштування з держбюджету витратили майже 48 мільйонів гривень. Про це повідомив начальник квартирно-експлуатаційного відділу Тернополя Валерій Маланчук. Заселити військових у гуртожитки мають після їхнього повернення з операції об'єднаних сил. Які умови в казармах і скільки людей може проживати в гуртожитках, дізнавалась наша знімальна група. Ми знаходимося у Теребовлі на вулиці Січових Стрільців. Тут на території військової частини А3215 вже завершили будівництво та облаштування 3 казарм для військовослужбовців. За проектом Міністерства оборони у кожній з них може розміститися 125 людей. Будували та облаштовували 3 казарми рік і 7 місяців, розповів бригадир будівельної компанії Олександр Думанський. Він завів нас в один із гуртожитків. Система блочна, 2 кімнати направо, наліво, по 5 чоловік. Це кімната для військовослужбовців. Кімната для особового складу на 5 чоловік. Кожному є по шкафчику для одягу, шкафчик для особових речей, стіл і 5 крісел. На один блок у казармі – одна душова кабіна. У ній 2 бойлери об'ємом 100 літрів, 2 умивальники, 2 дзеркала та сушарка для рушників. Також у блоці – туалет. Також тут є електросушилка, полотенце, умивальник, дзеркало, і туалетні бачки. На кожному поверсі – одна кухня для особового складу. Вона передбачена для 15 людей. Також на поверсі є кімната для прання, де до кінця тижня мають обладнати 4 пральних машинки, кімната для сушіння та пресування одягу. За словами бригадира Олександра Думанського, в кожній кімнаті, кухні та інших приміщеннях казарми встановили спеціальну систему оповіщення. Кожна кімната обладнана пожежною системою. Є громкоговоряща зв'язь, яка сповіщає особовий склад про пожежу. Про евакуацію, куди евакуатися, які двері, куди виходити. Опалюватимуть казарми в зимовий період власною котельнею, яка знаходиться на території військової частини. У ній встановили 3 нових твердопаливних котли. Працюють на вугіллі, дровах і брикет торф'яний. Принцип роботи – закидається тверде паливо. Закривається задвижка і відкривається, включається автомат. Автомат настроєний на дану температуру до 100 градусів. Виставляється відповідна температура і при досягненні температури відповідної котел автоматично відключається. Коли мають заселити військовослужбовців у казарми, розповів пресофіцер військової частини А3215 Юрій Кульпа. Відомо, що казарми вже здаються в експлуатацію, помаленьку вони перейдуть на баланс військової частини. Як тільки особовий склад повернеться з району проведення операції об'єднаних сил, ми одразу ж їх раду зустрінемо і запросимо до проживання у нових помешканнях. Начальник квартирно-експлуатаційного відділу Тернополя Валерій Маланчук розповів, в Україні з 2017 року будують 184 таких казарми для військовослужбовців контрактної служби. На Тернопільщині їх буде 9. Тернопіль, збудовано вже 2 казарми місто Броди, на виході 2 казарми Теребовля, 3 казарми Теребовля, Чертківський гарнізон 2 казарми в листопаді місті здачі і розпочато будівництво в Тернополі 2 казарм. В середньому одна казарма плюс-мінус обходиться десь порядка 16 мільйонів. Тобто це від початку будівництва і
під ключ, з меблями, з обладнанням, з усім. Замовником будівництва виступає Західне територіальне квартирне управління міста Львів. Це будівництво казарм. Будівництво, реконструкція мереж, які підходять до цих казарм, це наша відповідальність. При готовності об'єкта Західне ТРКО передає нам на баланс цю будівлю, і ми вже на відповідальне зберігання та утримання передаємо командиру частини. Тобто командир частини вже буде повним господарем цих казарм і буде вирішувати, хто там де проживати. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.